Вчора практично запустили всі 14 котелень, всі котельні по школах, по садочках, де були індивідуальні. І весь житловий фонд, крім двох будинків, які були відключені від централізованого опалення. Вони зверталися, значить, Хмельницьгаз щодо отримання дозволів, технічних умов на індивідуальне газове забезпечення, їм було відмовлено. Ми підготовили листи, значить, разом з людьми на Мінрегіон, на народного депутата, на Кабмін, проханням. Це питання вирішили.